Астрологічний прогноз на 9 листопада. Овен. Сьогодні домашні клопоти поглинуть вас повністю. Побутові проблеми вийдуть на передній план. Прорахуйте свої можливі витрати і реальні доходи. Це допоможе вам ефективно вирішити всі господарські справи. Досвід друзів і близьких надасть безцінну допомогу. День вдалий для придбань. Розпочаті раніше клопоти з нерухомістю завершаться вдало. Тілець. У цей день можливі розбіжності з близькою людиною. Такт і довірливе ставлення не дадуть проявитися ревнощам або образі. Можуть виникнути проблеми зі здоров'ям. Слід уникати поїздок, а домовлені зустрічі перенести на інший день. Не рекомендується укладати угоди або здійснювати дорогі покупки. Ви втратите більше, ніж придбаєте. Близнюки. День пов'язаний зі спокусами. Будьте обережні, не йдіть на поводу у емоцій. Якщо в цей день вас чекає поїздка і є змога її відкласти, зробіть це. Існує ймовірність травми. Рак. Сьогодні можливі різкі зміни настроїв. Вам піде на користь духовне збагачення. Фінансове становище дозволяє пожертвувати частину своїх грошей. В недалекому майбутньому ви самі зможете переконатися в істинності прислів'я «Що посієш, те й пожнеш». Лев. Зайва довірливість або наївність в життєвих питаннях можуть привести до помилок в роботі або створити перешкоди на шляху до наміченої мети. Зірки радять бути уважними з партнерами і не покладатися на думку сторонніх людей. Запорука успіху – спілкування з надійними людьми і відмова від ризикованих операцій. Діва. Сьогодні ви відчуєте себе чарівними. Це почуття переросте в упевненість в своїх силах. Але не варто перебільшувати свої можливості. Ваша зовнішня чарівність може розглядатися близькими як небажання зрозуміти один одного, що приведе до неприємностей у відносинах. Особисте життя наповниться тривогами, протиріччями і взаємними невдоволеннями. Постарайтеся наближати до себе тільки гідних вашої уваги людей і оточувати їх теплом і турботою. Терези. Суперечливий день. Можливі різкі зміни настроїв. Ваше чистолюбство може перейти в упертість, енергійність – у внутрішні напруження, а зовнішня активність – в натягнутість відносин з оточуючими. Рекомендується духовно розвиватися, активно допомагати ближнім. Скорпіон. Вдалий день – сприятливий для успішного завершення розпочатих справ і планування початку нового кола у вашій діяльності. Щоб утримати удачу, визначте межі своїх досягнень. Ви зможете відчути себе на висоті в особистому житті. Ваша щирість і мудрість зможуть розташувати до вас багатьох людей. У любові довіряйте першому враженню і інтуїції. Стрілець. Сприятливий день для спілкування, сімейних відносин, любовних пригод. Не виключено, що жінки-стрільці сьогодні зможуть спробувати свої сили у суспільстві, бути в центрі уваги. Постарайтеся стримати екстравагантність, вас можуть неправильно зрозуміти. Чоловіків-стрільців очікують фінансові втрати, пов'язані швидше за все з невгамовним прагненням до ризику. Козиріг. Не виключено, що сьогодні вам вдасться реалізувати намічені на день плани. Проте велика ймовірність конфліктних ситуацій з партнерами або начальством, в результаті яких ви можете постраждати. Проявляйте обачність, плітки і злі язики постараються вам нашкодити. Не втручайтеся в чужі розмови, а тим більше в суперечки. Водолій. Сприятливий день для прийняття важливих рішень, початку нової діяльності. Можливо, у вас з'явиться бажання щонебудь змінити в житті. Ви зможете успішно довести до кінця розпочаті справи. Але не квапте події. Ваша неповторність і загадковість залучить представників протилежної статі. Ймовірно, відновлення колишніх романтичних відносин, про які ви ніколи не забували. Риби. День символізує протиріччя активного і пасивного. Рибам буде складно розібратися в подвійній ситуації. Ймовірні різкі зміни настрою. У цей день не рекомендується вирішувати важливі питання, працювати з важливими документами. У другій половині дня можливі романтичні зустрічі, але риби виявляться дуже складними партнерами, тому що не зможуть швидко адаптуватися і не погодяться на компроміси. Це був астрологічний прогноз на 9 листопада.